Вітаю, 13.30 на годиннику у студії Кирила Киреєв. В ефірі новини ЮА Одеса. У Білгород-Дністровському районі в селі Молога на Кишинівському шосе біля першої школи люди перекривали дорогу. Своїми діями вони намагалися привернути увагу місцевої влади на відсутність біля учбового закладу обмежувальних знаків. За словами мітингуючих, через відсутність лежачих поліцейських та світлофору біля школи 18 лютого 2019 року водій автомобіля з прицепом збив 11-річну дівчинку. Через це люди вимагають від місцевої влади вжити відповідних заходів щодо убезпечення частини дороги біля учбового закладу. Місцева влада в особі голови Мологівської сільської ради порушує правила безпеки навіть зараз. Зверніть увагу, пішохідний переход і його автомобіль припаркований на пішохідному переході. Пропоную співробітника поліції піти і скласти на нього протокол за порушення. Це питання повинна була вирішувати наша місцева влада. Вони повинні були вжити всіх заходів для убезпечення наших дітей. У який спосіб, це вже було б інше питання. Але ми бачимо на сьогоднішній день, що ніяких заходів вони не вживали. Навіть з тієї сторони, як їхати з Білгород-Дністровська, немає знака «Діти». Тобто водій їдучи, він не знає, що тут знаходиться школа. Це все повноваження місцевої влади, яка нічого не робить. Ця дорога в підпорядкуванні служби... Скільки за цей рік ви зверталися? Автомобільні дороги України в Одеській області. Вони являються власниками цієї дороги. Без їхнього розрішення дозволу ми не маємо права витрачати бюджетні кошти. Служби автомобільних дорог України в Одеській області дають дозвіл, ми зробимо без питань. Дуже швидко це зробимо. За півгодини в Київському районному суді Одеси відбудеться засідання по справі інспектора Леоніда Бондара та його начальника Валерія Дяченка. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій звинувачують у службовій недбалості, що призвела до пожежі в дитячому таборі «Вікторія» в вересні 2017 року. Сторона обвинувачення наполягає на тому, що Дяченко і Бондар неналежним чином поставилися до своїх обов'язків, виявили порушення протипожежної безпеки в Вікторії, але не вжили необхідних заходів для призупинення роботи цього дитячого закладу. Нагадаємо, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули троє дівчат. Всього на лаві підсудних п'ятеро обвинувачуваних. Екс-директор табору Петро Саркісян, його заступниця Тетяна Ланіна, інспектори ДСНС Валерій Дяченко та Леонід Бондар та екс-віце-мер Одеси Зінаїда Цвірінько. Вихователька Наталія Янчик, відповідальна за пожежну безпеку в таборі, була визнана винною. Київський районний суд виніс рішення про випробувальний термін строком на 2 роки. Сьогодні на засіданні будуть присутні наші кореспонденти. Дізнавайтесь більше із вечірніх випусків новин. Умови, в яких перебувають діти в Центрі соціально-психологічної реабілітації, схожі на тюремні. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук співзасновниця платформи «Захист прав дітей» Зоя Мельник. Вона написала, що з дітьми, які пережили психологічні травми у неблагополучних сім'ях у центрі, обходяться грубо. Їх обшукують, закривають у закладі на період часу значно довше за необхідний, відбирають мобільні телефони та обмежують можливість спілкування з рідними. Також вона повідомила, що в дитячому центрі соціальної та психологічної реабілітації в туалетах і душових були встановлені камери відеоспостереження. У мене були там діти підопічні, з якими я спілкувалася. Я непосередньо сама слышала, як спілкуюся з дітьми, коли заходила туди, навіщала. Тобто навіть в моєму присутності були такі моменти. Був один випадок, я забирала дитину, відвозила в приют, якого мама відмовилася. І от коли ми приїхали з цим дитином, дуже грубо до неї звернулися і сказали: «Почему ты такая грязная?» То есть вот таким тоном ее спросили, что ты такая грязная, хотя никакой грязи у нее не было. Потом ее спросили, есть ли у нее вши, потом сказали вывернуть карманы. То есть все это проходило на обыск при этом, то есть, ну, с унижением, с таким пренебрежением. Ребенок, который, например, добровольно пришел в этот СПД, который попадает просто в тюрьму, где его унижают, где его оскорбляют.
О 14-й годині наші журналісти зустрінуться з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, який прокоментує заяву Зої Мельник та умови утримання пацієнтів центру. Більше подробиць у наступних випусках. Учні Ізмаїльського військово-морського ліцею висловили свою підтримку українським морякам, які були захоплені у Керченській протоці російськими військовими. Тим самим вони долучилися до всесвітньої акції «Save Ukrainian Seamen», що перекладається як «Врятувати українських моряків». Учні ліцею записали відео зі словами підтримки. Якби не ви, наші захисники України, не було вже нашої країни. Адже ви, її борці, боретесь і вдень, і вночі. Будь-яку погоду. Ми дуже віримо у те, що всі військові в Україні будуть звільнені колись. І не буде пострілів з гармат, і буде мир в нашій країні. Ми підтримуємо наших моряків! Спортсмени збірної Одеської області з плавання завоювали 2 медалі в перший день юнацького чемпіонату України. У чемпіонаті, який триває у Львові, взяли участь юнаки 2005-2006 років народження та дівчата 2006-2007 років. Срібну медаль в комбінованій естафеті 4 по 100 метрів завоювала збірна Одеської області у складі Олексія Грабарова, Максима Гальперіна, Кирила Змієнка та Тимофія Болдирєва. На фото ви бачите медалістів. У боротьбі за друге місце одесити випередили на 0,84 секунди харків'ян. Трохи раніше Олексій Грабаров став бронзовим призером, а шосте місце в цьому виді посів Максим Гальперін. Сьогодні другий день чемпіонату. Він має визначити переможців та призерів у двох змішаних естафетах – 4 по 100 метрів вільним стилем, 200 метрів на спині та низці інших змагань. І о 19-й годині в Одесі за адресою вулиця Мечникова, 59А, відбудеться гра Суперліги «Парі-матч». Баскетбольний клуб «Одеса» приймає у себе в гостях команду із Дніпра. За грою будуть слідкувати наші кореспонденти. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. І наразі це всі новини. Не пропустіть. Наступний випуск о 17-й годині, з яким вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у мережі інтернет. А я з вами прощаюсь. Хай щастить!